Чи дужлє чувати на збор? Дужлє восьмого. Так? Та то багато. Дужило. А вон цей Лесі з-під Михайля. За калужа. Я Рома, всі футболісти. Я знаю, я горіш. Так, грай Парис і Лемч, так? Рука! Рука була! Дай під лаку! Голова бігає під чого голова? Де кидуся за нього? Ні, є пару. Два зборівські. Це, напевно, в Карпат форму позичили. А може ти бери вітати? Ні, це я знаю, що наркотик. Офісти, а їх не провіряє. Офісти самогонка. Чи Віталька не чула? Юра! Не чула Віталька? Саня, третій раз! Лосей не грає, там Лосей посліду на п'янку пішов на аут. Це було далі. Ближче підійде. Їдь бород... Їдь бородат. А ком грає? Ще, Юра! Біжте, біжте! Вас на мене, я технічний! Я пропустив той м'як, не прийняв від Марія зараз. Файно! Не поняв. Що, положення було? Ні, голову зняв на з голови. Зняв і... Положення, положення. Зняв рукою голову вдарив. А, так от Водя, Водя! Микуляк, Драган. Тарас, фамілію забув. Романів. Та знімаємо трохи. Чи дай на першу лавку, чи ти заплатив за другий ряд? Що хто? Та мамині брати? Та. Ну та вчора поховали. Не твоє закидаємо. Ні, Так. За маленький пол.
Що то ж так довго йшло. Не в повітрі воно не зафіксує. Так от там сидяє, потім сидяє. От подаю ту голову, так. Поза ворота йде і вернеться назад. Назад його? Ні. А боковий слухати говорив, так. Але він просто ворони рахував. А ти що, ти добре говориш, та він великий. Того року зір 100%. Він взагалі так. До телефону, а я... Та знявся з вещої? Перше я не думав. А то все так нахуй. Та що, попадете якраз добре буде. Так, а чуєш, що там пішло скільки футболістів звідси з обласного рівня, та й кава, то така команда, що можна в області, то в першу, бо в області першої ліги не вистачає команд. Тепер Ямниця знялася. А я ще підйоргую, кажу, вони два тижні назад. Потім був в Іспанії. Тройка. Так. Він з-під Михайля Коско. Коли грав під нього? Ти, напевно, не грав. Це було вже 11-12 рік десь там. І це. Він рахує, от цей прийшов, ну, зараз в центрі, 8-й. Він коли запожили, грав на район, а потім вже пішов Калуш. Кулак. 17-й він за нас ще грав швидше, потім йшов за Калуш, а потім Переброшній вже грав останні роки. А ти недавно бив. Ще просто, ще! Заді! І той його втулив мене. Тренер його, а чи авто в ворота? Президент. Президент. Зараз на їх момент прийде, щоб я...
Ну, нашу назад, подивіться, що їх перейдуть. Добре. Опа! Пусти, карта! Мамка! Туди на дальню! Ну! Скажи нафиг. Ну! Казав третій раз буде. Посередині. Сиг дітов. І от ногами подає голову. Попав йому. Тужилів. Ну та тужилів будеш. Воротар багато кричить. Де, у верхній? Там новий з Галича. Та ліга, що то? Але вон скільки на аматорів за Галич грав, на Україну. Що, бажав не маю розігнутися, чи що? Бій по слову, бій! Ей! За епу грав. На! Біжи, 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 налево! Прикрили, хлопці! Дай! Пресен! Сильно! Сильно! Давай! Добре! Гол! А там нема нікого. Він мав просто вдарити. Був перевішував, може б мав шанс. Та й за штрафну бігає. Футбол не вийдеш. Один напад і... Та воно залізло. Як нема, як є? Що, Тарас? По м'ячу не попадав. Вибивав, вийшов вперед вибивати, попав нападаючого, гол собі забив. Пішов, бійко! Все до кінця! Пресен!
Ну давай! Бей Михайло! То саме центральне показав? То по повинні піднімав. Я ще не показував. Чому видніш? Та він не видів навіть, як м'яч летить у руку. Сніг пірог собі. Перешукнув. Перешукнув.
Що на сраку сідає? Та не грає? А може вдарити? Що вдарити? Колись на лагіпусі вдарити. Розквічився. А ще як ти така тут, чи впав, ні? Бо треба було гол забити. Ну, видно, я ж на полі був. Ну. Лікар, лише б усів на страху. Ну, пішуньте, грайте футбол! Грайте футбол! Добре, Міша, давай, давай, давай! Притиснули, притиснули! Та що є, брат? Ти що? Що ти свистиш, душі? Ну що там було? Що там було? Що ти, дурниці? Що там було? Я нікого зарапуркнути сам. Самохолки вже. Любий дотик і зразу. Що ти судиш таке? Любий дотик і свисток. Це не балет, це футбол, ей! Це не балет. Ще раз, хвалу. Любий дотик, любий дотик. Тепер суди, у мене удари. Наді пропустив! Ну давай! Лати ростик! Добре, діла. Прямо ногу.
12 така! Просто в місті вистроюється на ближній станок. Вони вибійте швидше. А ті, що повищені... 14 читай не чи! Маса саді! Вистроюється. Що? Хлопці, сходи з полі Міша офсайдів назбирає скільки що? Тобі в офсайді, дивись, нема права турпнути, чуть-чуть він же свиш. Це ж вже, Влади, все, свищи. Ну, я не розумію. Та має бути якась борьба, ні? Влади, там м'ячка вже нема. Треба потім добавляти, по 10 хвилин до тайма. Нет допомоги. Нет брат, нет брат. Але що він зробив? Та є закон, що команда. Ворожки. Я м'яч знімаю. Ти пригинайся. Привет! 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 Привет!
Ну і наші. Почитай йому вперед, ми робили воду. Ширше, ширше! Я йду в ігри. Молодець! Ну! А я й... Там нікого не потрібно. Навіть удари є поворота. Він як видить, що не ляк, кидає м'яч в ноги і біжить вперед. Пусти, ей! Куди дивишся? Куди дивишся? Пусти! Пусти, нахуй! Так ні, жовту дай йому! Ей, б'є кулаком по ухах! Він навіть не бачив момент! Він що, дивишся? Може, як бив палки, бив. Та він міг не видіти з цієї сторони. Пробуй. Треба до упав хіба. Так борба. Штовхнув руками. Ну. Та ні, туди, до мене. Якось туди йде. Ну що? Ну що ти рисуєш? Висока гра! Ти, що, дурний чи що? Вже другий раз! Другий раз будеш так? Так. Хорошо! Як ти мав задирає, блядь? Сильний пас! Хороші! Давай! Дай під удар комусь, як сам запхнути. Сурва хоче завести. Давайте назад, сука! Я вас вживав, він стоїть. Юно мило! Нічого йому нема! Вже крутіх стали, видиш, без заморозки не хочу грати. Колись мені звук. Що вперед? Це не вже! Я тебе граю! Перший раз, що намішую фол, то все міша фоли. Я сильно заморозив, мені по штанах. Свисти! Я заморозив по штанах. Вже забитий в неї, спокійно, дід, ледь. Ну то горжа. Набрав з боржою. Нічемно, ні. Тож, тата, шаски кусерів. Хочу знати, з травмом не біг. Червоний.
А зараз як вийду, ще такі всі прийшли. Ви були всі сказали. Так, Боднар вже на поле. Ну, суддя пішов. О, молодець. Юра, бій повороті. Ота. І що? Гол! Офсайд. Коло церкви. Знаєш, де там все? Тому напишеш на хаті. Виграв футбол. Напишеш, що виграв футбол. Коли грав? Років 10. Скільки я його знаю, я лише не знаю. Одна медаль, яка нормальна. Чотирьом дали, дійсно були тоді нам за перше в області медалі. Файні. Так. Він десь судити, значить, почав 25 навіть скорше. З Іваном так. У неї в одній бригаді. Хто? Так. А він як казав? Володя. Володя. А старший брат Іван. Так. То я Івана брата знаю. На діду ще дозвіду? Так знаю, так знаю. Вигляду знаю. І бабусь дозвіду. Хай біжи, ти кухує, йодом помашу йому. А тихни! Тихни, то таке само. Думаю, що після цієї гри а того року пустили грати ті самі. Давай. Пустили гру з цим. Як маєте турку ті? Топий! Не, ну він піднімав правду, але він... На що ж ти прийняв? Той м'який приймав! Ну що? Ну якщо той бере, то тоді піднімає. До кінця моменту!
Треба чекати до кінця моменту. Ну, а потім піднімати, правильно, ні? Ні. Ситуації. Він не прийняв. Якщо й не берете. Так. Відно центральній рік. Ну, по всьому його встають. Він не прийняв. Що не бігло там троє. Ти знову так, а не прийняв. Який момент? Воротар? Там не можна. Ні, це перекинув через голову, ти все вбиваєш. Що ти маєш? Вам повезло, що має. Ваді! Давай, правий! Олег! Поле за коротким. А то кіто асфальт. Карточку показує! Ну, по заморозці не можна. Ну, падає, ти падає. Не потрібно. Ну, падає, то ти його шутер. Та у голову як заморозив. Ми з Бєм не говорили. Попадають, пошкодують. Показуй карточку, Далі не це гроші йому, може, встане. Ні, він пояснює, що вроді удар ліктем був, а цей. Ти зробив царапину грибів чи ні? Карточку покажеш? Ні. Може, і є в машині, реєстратор писав, але треба подивитися, чи вже не стерло. Подивитись в Ютубі. Підкрутити і м'яч залітає. Він голову так стукнув чи що? Він сам підложився. Я просто йому повсав лицем. Мора! Мор, став мор! От туди. Наші вже жовтих не збирали. Цей б'є добре. Він студент зірвалив таку 9. Дальній курч воротар. Навіть не зрозумів, куди м'яч летить. Та не видів на ютубі, як не студент? Та то фізуха здасться, це нерв носити на собі. Що я не знаю, то що. Ще й почали грати та без горба вниз. Плюс за вітром. Він просто не відчуває, що він кого животом бурснув. Ставить на карту.
Ну, хлопці, то я. П'ять хвилин пройшло, три голови. Але то вже все, то вже зараз не виходить. І буде 4-5-4. Цікаво, що... Цікаво, що зараз в Вайбері відпишуть. Дивись, я там щохвилини щовкаю рухомий. 2-3-4, цікаво, то що вже... Вже цей... Пішли заміни. Молодці, молодці. А то я хочу собі щось купити. Ні, то один вже цей. Зійшов швидше, вон там пішов по лінії. Та то зараз... Почали рухатися, давай. Ну. Скажалося, друге дихання. Може, у них теж гроші позбирали? Казали, бо так або ніяк. Футболістів. Був толчок. Коробку взяли. Yeah.
Резко впасти. Або то десь мусить такий дощ грати, то тут і функціонується. Але то таке вони пишуть, то теж то міняється. Він на офсайді вони не наробив більше, ніж голів забили. Той же зі змочив, видно. Це й теж сотку по-любому. Та це мало швидкісний, бачиш, як він його оббігає.
говорим за 14-го. Мав бути гол. Наші всі нападаючі маленькі. Така в дрищі по 50 кіля. Вратар бігає, бігає, такий трошки. Так, плотніший. Ще воротар півбіде в них. Їх подіжджує. Ще, ще! 70 кілограм, я думаю, що ніхто тут немає. Ну, 80, так. 80 ніхто немає. Ні, 80 точно. Хай зараз Гоша вийде. А, хіба Гоша. От той тата, як може бати. Діма, повороти, Діма, бей! Ні, цей захисник має весь 80. Все, знову не попав, ну його перестав. Самий кут, воротар навіть не дьорнувся. Що вже судити? Та що там вже судити? Вже не суди, то хіба кажу, ми би вийшли грати в футбол, то вже було б. Скільки вже? 5-0, так? Ні, так як? 4-0? 4. Ні, вже не 5. 4. Після 5 вже би зупинились. О, давай як. Тату, тату, це Юрій. А ти, Володимиру, хочеш щось попарити? А в мене я 3-4. Але ти маєш воду і купати. Це така ситуація. Ми були свободні. Віднесеш йому воду і купати. Добре? Куди я? А моя вода буде тут. Та ні, бери свободу, хто знає, як це буде. Ти не Це другий номер, а Майка Самі. Я граю. Але якби не упрів, то би наоборот не впало. Ні, що то за футболіст? Як ви будете? Труп. О, Міша з льосу дав би. Бігав, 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 так ось забив. 5-0. Міша сильно пробив, шансів не було. Та з льоту вдарив, та й перед цим шансів не було, лише попри штангу розминалось, воротар стояв на місці. Ну, протримались, рахуй, 15 хвилин вже не пропускали. Так і получити вверх. Ну що? Купати у лівну луч. Ну, а якби то я грав, то... Добре, добре, щоб хто. Вийшли, вийшли. Заняр, де будеш? Заняр. Дай м'яч, а тут прям нічого. Йоти. Одно, а получа. Стай на планку. Двоє розчики. Розчики вже.
Дорогий зранок. Йдемо за лінію? Ні. Дали вже тобі, не різко. Пасик, іди далі. Не повтори помилку. Іди! Цей, блядь. Чекай, гад, зі старого того не танцюй, блядь! Чекай, що з того станцюєш наперед нами? Той чи хочеш їм дивити? Та йди нахер звідси, блядь. Я не треба посилати нікого. Ну то ми точно хочемо дивити. Ну то хочу сказати, я з ним підходив. Ну то йди тут. Я треба посилати нікого. Не посилаємо, але сиди, що ти. Ми той хочеш дивитися. Та людям не молоді. Шість я вгадав, що буде бойнерів, але ще може бути й 9. Та ні, зараз я скажу. Та де? Ще хвилин 15 є, то ще, як... ще до 9 можуть дійти. Та то збора на першому місці вже. На даний момент. Верхня не може вістові забити, поки що. Не пишуть, ну. Другий тайм. Та то одночасно вчали другий. Вістові. Один. Та де то вже? Та захист здоров'я тут, дві два хлопці здоровені, але ми таке. Заморозку! Але тільки заморозку давай! Загибав. Якщо так брати, то тут 20 кілограм, то він розтікає. Ну, 20, може 15, може і 20. Я пішов сам, пішов сам, пішов сам! Він не забив положення, теж. Я більше, як кажу, буду. Подача! Зробив! Та куди таке? Не замлупити все не. Ні, ну на те повинно справитися. Один вже здалека був. Вчора, чуєш, якраз їхав вже по Мукачевому, їхав, то люди з автобуса, автобус просто веселі десь привіз під кафе. То виходили двоє, то добре, що й сказав їм не йдіть, бо то ні зебри, нічого вони з автобуса я не видів. Та я тобі кажу, треба все вчити. Ні. Ти що, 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 ти що,
Верхня 0-0. Розчик молодець! Пів команди, я не можу кашляти. Ну, а ті всі дивилися, що це вже просто дати. Та це самому смішно, як я так бійшов. Зупиняй ту гру, буде. Та мусить 9 бути, бо я заказав 9-0. От я 7, так? Так. Не досидіти, ні? Щоб там сидіти, вони підуть. Вже сказав, ще грати, вони почали 39 хвилин грають. Не дуже добре грали перший тайм. Ну. Не на рівні. Які офсайд? Не було ніяк. Я на ігру, коротше, 8. Та він вибігав задні ігрока, який офсайд? Звідки офсайд розігрують? Він має рішати. 0-0, то це його зарахували. Він має сумити. Так, то ви зарахували. Барань. Він вибіг. Ні, але просто далеко. Типу, мене там дитячко, що це. А то ігрок вибігає ззаді. Давай, нього, лук! 2 метри ззаді, коли передачу вибігає. Калузький формат без прийому. Чи, там, навіть не калузький, типовий калуш. Та ваш м'яч, ваш м'яч. Але посвири на то. Формат школярі тримає. Тренера нас є. Теж ми повалив чинити. Гол. А що ніхто не пхає баняк? Ще 8 хай закурили. Ще 5 хвилин є? Вони за 3 були, дали 3. Коли ж ми прийшли? Ну. Хто ще з бочку? Ви спіть уроки? Я не знаю, я не завірю. Та без був посвірений. Ніс воду і ніс воду і дзигарі. В руці. Так, ну, то вот. На початку, так. Ресурси. Сушняк буде. Ерик! Вася, звали. Забили один був? Або, або. 0-0 ще було 2 хвилини тому. Одразу тебе не атакували. А в нас вже 7-0. 7-0. Я напечатував, що тут хоче, тут це. Вже й 8 був, але 8 не зарахували. Так, ще граю, ще 5 хвилин. Що споримо? Ой, там Макогон десь давав штрайсом. Що верхня 0-0? А ти так пити не будеш. Буде дефінішна робота. Я думав, що він зараз ще за ауто офсайд підніме. Все, пацани, робіть 9 і я вантам. Ніхто від мене не вгадає так рахунок. Хлопці вже всіх помучили конкретно. Третій? Але що не походить? Ми що вже визнали? Ну, молодець. Хлопці конкретно помучили. Я два. Це зацінив, як я вангую.
Ну, прийдеться в конторі поставити, не везе. Тривало 8-0. Ще такого не було. Вітаємо Всі зійшли, то все рівно би 8 голів не забили. Був все рівно якийсь би воротар один. У повороті, вода! Пропустили один. Тобі парашут? Де на інбусах ми граю? Граю в Ні, ще не були боки. Так, ще такого, бо такі бігати по асфальті, то я. Де? Тут таке саме і по мокре. Ну, мокре, то теж.